Пожежі, відірвані пальці та перелякані тварини. Українці збирають підписи за петицію, які вимагають заборонити ввезення, продаж та використання піротехнічних виробів. Головний аргумент – салюти та петарди завдають клопоту і людям, і тваринам. Піротехніки-любителі нерідко платяться травмованими очима та скаліченими руками. А домашні тварини лякаються і навіть можуть померти. Які шанси в петиції та чи потрібна заборона піротехніки, думки збирала Анастасія Вільхова. Багато обіймів, заспокійливе та посиденьки вдома. Так святкує Афіна. Це африканська левова гонша. Та не дивлячись на великі розміри, вибухи для неї – неабиякий стрес. Начиная где-то вот с конца ноября, начала декабря, мы начинаем принимать успокоительные для того, чтобы животное менее стрессовало в новогоднюю ночь. Как правило, у нас 12 часов начинаются выстрелы салютов, мы сидим, обнимаем собачку, мы ее держим, потому что все-таки, несмотря на успокоительные, она еще нервничает. Бывает такое, что некоторые люди закрывают собаку в ванной, чтобы меньше было, ну, как бы, света в окнах, и собака не видела залпов этих... Різні методи вибирають для того, щоб собаку обезопасити. Нерідко вибухові розваги можуть призвести до такого переляку, що тварина просто тікає світ за очі. Коли собака відчуває такий стрес, вона біжить, не бачить куди, і, звісно, вона втрачає слід. І після новогодніх праздників, к сожалению, у нас дуже багато в соцсетях об'явлень, що збіжала собака, потеряна собака. Стрес для тварини – це не єдина причина створення петиції. Разом з цим у документі йдеться про недоречність таких веселощів, коли на сході України військові дії. Це дуже негативно впливає на людей, яких була пошкоджена психіка під час бойових дій, людей, які жили на території окупованих, на жаль, територій, які стикалися з тими загрозами для життя, які також супроводжуються такими ж дуже схожими світловибуховими ефектами. Мирне населення навряд чи зрозуміє, що відчувають люди, які були свідками бойових подій на Сході. Ті, що ховалися у льохах від обстрілів або давали відсіч окупантам на лінії фронту. Для них салюти не свято, а нагадування про війну. Паніка, це нерозуміння, це втрата орієнтації в просторі. Це дуже в такі от ситуації, коли чують люди вибухи, вони навіть можуть там ховатися просто там на вулиці під якісь там засоби, які можуть їх захистити. Тобто, ну, це виглядає дивно для мирного населення, але це травма, і тому люди це так роблять. Медики ж зазначають, нерідко горе піротехнікам приходиться платити власним здоров'ям. Постраждати від іграшок можуть і випадкові перехожі. Відірвані пальці, вибиті очі, опіки та рвані рани. З такими травмами найчастіше стикаються лікарі. Та не тільки маленькі бешкетники та чоловіки потрапляють із травмами. Цьогорічна статистика свідчить, з 3 пацієнтів, що потрапили до 16-ї лікарні 31 грудня, одна жінка в декреті та одна студентка. Яскраво, фейерверк, там дуже нібито весело. Але по факту це травматизм, причому травматизм, який пов'язаний з опіками відкритих частин тіла, тому що це взимку проходить, ну, як правило, це очі, обличчя, кисті. Петиція була створена 28 грудня та на сьогодні набрала вже майже 13 тисяч голосів. Якщо до кінця березня вдасться зібрати потрібні 25, то вона потрапить на стіл до президента. І тоді вже, чи заборонять вибухові розваги, слово за гарантом. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».